На погане транспортне сполучення мікрорайону Дубове скаржиться хмельничанка Анна Часановська. Каже, вкрай незручно звідти добиратися у різні мікрорайони міста. 15-й він доходить тільки до Дубова, а мені, наприклад, родичі живуть на Раково, мені треба їздити на Раково до бабусі. І мені дуже важко і нема чим добиратися, бо добиратись з пересадками. Мені ще дуже незручно користуватись маршрутками, тому що в мене проїзний, і мені б зручніше було їздити тролейбусами. Аби дістатися з дальніх Гречан до дітей в район обласної лікарні, пенсіонерка Ніна Іванівна їде двома маршрутками. У тролейбусі ж має пільги. Якби сюди пустили тролейбуси, то було б вигодно для тих пенсіонерів, хто має пільги. Звичайно, була б розгрузка, так як 32-й дуже погано ходить. Як він ходив до центру, то краще, а пустили на Озерну, то погано. Дуже довго чекаємо. Окрім 32-ї маршрутки, яку доводиться довго чекати, з Пілоцької до центру міста нічим більше доїхати. Про це каже Артем, який щодня їздить на роботу. Іноді просто йде пішки до зупинки міської лікарні чи на завод «Зерно». У нас є одна маршрутка, це є 32-га маршрутка, яка їздить нерегулярно, тобто які люди добираються зранку на роботу. В принципі, я маю за себе говорити, тобто я можу затримуватись на 40-30 хвилин. І школярів багато є. Діток у нас 14-та школа, в принципі, є багато, що їдуть сюди. І спортивна школа, всі футболісти наші також добираються, в принципі, або з ЖД вокзалу йдуть, або за Озерно. Програма розвитку та вдосконалення міського пасажирського транспорту міста, яку розробили в управлінні, комплексна та розрахована на 5 років, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Сергій Шепарів. Дана програма включає, як я повторююся вже, і розширення дорожньої частини міста за рахунок облаштування заїзних кишень. Це все потрібно також передбачати буде в міському бюджеті кошти. Також передбачається в даній програмі і оновлення рухомого складу, на що тут також потрібно передбачати кошти. Тобто це йде комплексно і він прописаний на 5 років. За словами начальника комунального підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, у серпні в місті з'являться 10 нових тролейбусів, 5 з яких на автономному ходу та 10 великогабаритних автобусів. Сергій Шепарів каже, завдяки цьому нові маршрути охоплять вулиці, де раніше тролейбуси курсувати не могли. Дані транспортні засоби вони будуть використовуватися саме в тих напрямках, де в нас на сьогоднішній день найгостріша проблема в сполученні. І це є і та ж сама вулиця Красовського, ця вулиця Толстого, також це є віддалені мікрорайони, мікрорайон Лезнева, мікрорайон Книжківця, де, на жаль, на сьогодні в зв'язку з відсутністю достатньої кількості перевізників курсує лише малогабаритний транспорт. Сергій Шепарів додає, після вивчення пасажиропотоку запропонували маршрут, який поєднуватимуть майже всі мікрорайони міста з центром, оскільки 90% пасажирів курсують саме через центр. Таким чином планують максимально зберегти і не підвищувати тарифи на проїзд у громадському транспорті міста. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.